вважаю, що це має бути розслідувано. Слухайте, саме це і робимо. Ірина. От в мене є от зараз питання. От ми зараз сидимо з колегами, і от, ну, реально сказати, що ну, ми просто не можемо не реагувати. От направду, що ви перетворюєте? Що ви перетворюєте нашу службу зовнішньої розвідки? СБУ, спецслужби, сидять генерали, сидять люди, які керували. Хіба так можна? Що ви нашу країну перетворюєте? Спасибо, Олексій. Ви розповідаєте про те, що ми, виявляється, співпрацюємо з американцями на весь світ, тобто те, що Путін, фактично підтверджуючи його тези. Хто дає право в країні так себе поводити? Чи тут є закон? Чи тут є взагалі? Ви бачили закон про державну таємницю? Ви його читали? Ви хоч раз взяли його в руки, пане Гончаренко? Як ви себе ведете? У вас є доступ до державної таємниці? Я хотів би відповісти. У вас є доступ, скажіть. Питання, я ви зараз оприлюднюєте факти, якщо це факти, якісь показуєте папери, називаєте фактично злочинцями людей, які були задіяні в процесі або не були. До чого злочинцям я називаю що того. Що це таке? Я відповідаю. Це загальний так ж набір не можу. Фраз. До чого ми дійдемо? Ще раз повторюю, загальний набір фраз. Абсолютно. Хто дозволяє себе і так ту, поводити? Ну, тільки тому, що ви хтось є політиком. З вашої висоти ви все бачите. Я тепер відповідаю вам. Я вважаю своїм обов'язком, як народного депутата України, якщо я бачу, що на вищому керівництві держави є зрада, про це ставити до відома суспільства, ставити до відома суспільства і... Савік, ну я хочу відповісти Ірині. Ми вас поняли. Ви відповіли. Я, як народний депутат, я зараз повторю. Зобов'язаний це робити і захищати. І коли ви кажете про небезпеку держави, то небезпека державі – це коли є найвищому керівництві зрада. Оце небезпека державі. І коли ви брешете власному народу, це небезпека держави. Що ви робите?